Прекрасний дуже і святковий день Різдва Христового, ми повинні кожен з нас у своєму серці приготувати ті яслі, котрі Христос народився у Вифлеємській пещері, у яслях, і ми у своєму серці повинні ці приготувати ці яслі. Побажання мої такі: радості, праздничного настроєння, любві, взаємопорозуміння і терпіння. Тому що, якщо ми будемо це все мати, то Різдво Христове, воно пройде з великою-великою радістю.